ж не знає цих креативних хлопців, які створюють неймовірні шоу-програми, об'їздили вже майже увесь світ і відомі своїми креативними, неймовірними костюмами з використанням світла, різних дзеркал і шоу-програм з використанням хореографії просто, ну, я не знаю, якої. Знайомтесь, хто ще не знає, це просто круті хлопці Олександр Азаров і Максим Шульгін, артисти, хореографи, шоумени. А ось такі гості сьогодні завітали до нашої студії. Два котики, один трошки сумний, а інший такий суворий-суворий, але гарний теж. Котики і зі своїми програмами, і котики також виходять до глядачів обов'язково, і глядачі дивляться на них і хочуть навіть потриматись за лапки, але лапки з кігтиками, ось так вони виглядають, ці хлопці. Ну що, знімайте маски, будемо знайомитись. Хочеться привітати вас теж з Новим роком, хочеться побажати всього найкращого і нашим глядачам також. Тож, ось вони які, насправді, ці хлопці, яких ви бачили в костюмах. От, відкривають обличчя, так. Дуже рада бачити вас сьогодні і просто неймовірно щаслива, що таки ви завітали, знайшли час, бо в святкові дні ви, мабуть, найпопулярніші і в місті, і за його межами. Це правда? Так, є дуже багато заказів. Ну, в прошлому году ми дуже багато працювали, але в цьому году, к сожалению, за карантину. Ну, все немножко попечальніше, звісно. Ну так, але все одно і шоу-програми, і такі костюми, все це просто має успіх шалений. І люди дивляться на вас, вони ніколи такого не бачили і хочуть бути теж разом з вами. Ви створюєте такі грандіозні шоу. На чому вони базуються? І чим ви взяли? От чи в чому ваш секрет успіху? Ну, во-первых, это репертуар. У нас очень много, очень большое разнообразие костюмов. Вот, и очень много форматов, в которых мы можем работать. То есть, начиная от велкомов перед мероприятием, это фотозона. То есть, люди заходят, видят прекрасные образы и фотографируются с ними. Вот, также у нас есть дискотеки. У нас есть светодиодный диджей, очень большое количество там, разнообразные инсталляции к этому диджею. Вот, фотозоны, опять же. У нас есть своя светодиодная фотозона. Вот. Также у нас, мы там дискотеки проводим. Ви дуже гарно рухаєтесь. У вас просто неймовірна хореографія. Я хотіла запитати, чи є у вас окремі танцюристи, чи у вас всі вміють? У нас всі вміють танцювати, і також є просто аніматори професіональні, які працюють із дітьми і, в общем, взаємодіють. Можна сказати, що ви були першими генераторами ідей, бо у нас такого подібного нічого не було. От зараз почали вас повторювати. І це, можливо, такий мінус для вас, але одночасно і плюс, бо погане ж не будуть повторювати, ви розумієте, так? Бувало по-разному, звісно, але от із таких от останніх наших досягнень ми зробили дуже крутих зайців, які зараз, в принципі, є везде. Тобто їх можна побачити на багатьох мероприятиях, плюс у нас заказували ребята із інших країн, теж ми робили на заказ костюми подобне. Тобто це така унікальна штука, яка подобалася всім, всім зайшла. Зайці. А як, чи, Олександре, от скажіть, кому більше надаєте перевагу? Зайцеві, наприклад, чи котові? Який ваш улюблений персонаж? Ну, лично мой любимый персонаж – это кот, однозначно, потому что, ну, я прям с ним жился. Я с ним могу и спать, и жить, и как угодно. Вот. А кролики, они просто, они очень милые, и они идеально подходят под детей. Вот с детьми в кроликах это самое то, я думаю. Костюм – это взагалі окрема така сторінка у вашій історії, у історії вашого колективу і взагалі того, що ви робите, бо костюми настільки вишукані, і я просто не знаю навіть, як можна зробити подібне, з чого, як їх надівати, там, чи на голову, чи на тіло. У вас дуже багато костюмів, які взагалі зроблені, наприклад, зі шматочків, там, ну, виглядає як дзеркало. Так? Да. Якісь роботи, якісь там, ну, я дивилася, я не могла зрозуміти, як. Ну, як ви це зробили, і хто ж генератор ідей? Хто він? Да, у нас головний, так сказати, дизайнер, генератор ідей і вдохновитель – це Андрій Левський. Він головний создатель шоу-балета «Black Charm». Вот, он работает очень давно в этой сфере, но одно время он немножко отошел, ну, занимался там другими делами, и вот недавно, года три назад буквально вернулся опять в шоу-бизнес, в эту индустрию, и начали, ну, пробовать делать какие-то новые костюмы. То есть мы увидели какой-то костюм интересный, посмотрели и сказали, а почему бы нам не сделать нечто подобное. Вот, так у нас родились первые зеркальные люди, после чего мы
решили поэкспериментировать в этом жанре, поэтому у нас в течение там, 2 лет появились и ягуары, и зайцы. Вот сейчас из новинок у нас есть зеркальный бык. Вот, это прям вот самое последнее, самое крутое, что у нас есть, как раз к году быка мы сделали. И ну, постоянно пытаемся делать что-то новое. То есть мы увидели что-то интересное и пытаемся это адаптировать. Опять же, чем больше деталей, тем он смотрится интереснее. А деталі у вас взагалі там ціла конструкція може бути, яка вмикається, і ви можете світитися в темноті, наприклад, з'являються такі яскраві чоловіки чи жінки навіть, так? Тобто у вас різні є образи, коли і дівчата теж можуть носити ці костюми, але сам ефект отой, він з'являється неочікувано. Ніхто не очікує, що там десь може з'явитися ось така світлова людина. Це все конструюється окремо? Чи як ви потім вдягаєте вже готовий костюм, хтось підмикає його, там можеш програми змінювати чи ні? Чи як це да, звісно. Ну, некоторі, все залежить від шоу-програми. В зависимості від формату, в який ми вриваємося. Тобто, некоторі костюми запрограмовані зарані. Тобто, вони між собою синхронізовані і запрограмовані. Але бувають такі случаи, от ми теж знімали кліп, там надо было, вот режиссер говорит, мне нужен там такой-то определенный цвет. И мы быстренько садимся, перепрописываем все под, ну, mm-hmm. под определенные нужды. Но опять же, там, чем сложнее вот эта программа должна быть, тем больше времени нужно на подготовку. Mm-hmm. Ну а на что ориентуетесь, Олександр? Вот есть какие-то ориентиры, на какие вам больше хочется ориентироваться? Ну, рік, я понимаю, что там, например, рік бика там, чи зайчик, это же такие популярные персонажи, без которых не обійдешся. А от, наприклад, там ягуар, чи там, наприклад, дзеркальні якісь люди, якісь роботи, це ж теж ідеї з'являються звідкись. Якось вони повинні адаптовані бути до того, що ви робите. Ну, чаще всего просто у нас вот есть наш идейный вдохновитель, в принципе, и лидер коллектива, а мы всегда движемся за ним, и все идеи, все костюмы мы любим по-своему, каждому есть свой подход, и мы очень рады, когда нам там заказчица говорят, что вот, это было так хорошо, это именно то, что нам нужно было, и мы сами можем подобрать и под мероприятие определенный костюм, и можем и приехать в том костюме, который хочет заказчик. То есть, к примеру, нам сказали, я хочу невероятно классного быка, который будет 3-метровый, мы его сделаем. Мы сделаем за 3, за 2 дня. Вот надо через 2 дня, мы его сделаем легко. А як? Ви його якось, це ж треба продумати, я не знаю, там, і художники, і хореографи, ну, все разом. Да. Дизайнери, скульптори, механіки. І механіки, і скульптори. І ще трошки треба там програмувати. Ці костюми. Ну, і це все в одному колективі відбувається. Да, да. Скільки у вас там чоловік? У нас 5 чоловік, які в основному составі, які займаються ізготовленням костюмів, опять же, програмами. Ну, то есть все, що у нас є, там, ми все робимо самі. Починаючи ну, від інсталяцій і закінчуючи програмуванням, поклейкою зеркал на костюми, вот, обклейкою таких от інтересних крушевих. А з чого зроблена оця киця? Це мех. Натуральний. Ні, це я тут бачу. А там всерединці, що там у неї є? І з чого каркас? М'який каркас, який хорошо обрабатується, ізолон. Тобто, із нього робити дуже удобно, він не пахне. Опять же, коли дуже довго працюєш, його можна акуратно протирати спиртом і там, яким-небудь антисептиком, і він ну, нормально довго. Ну, ходить. І ви зручно почуваєте себе в тих костюмах. Так, ну, якщо спати можна, як ви казали, цим котиком, то можна його надіти і цілий день там, чи скільки треба. Це ж може бути довго, так? Шоу-програма може тривати якийсь час, десь визначений, так? Треба ж якось дихати, спілкуватися, можливо. Чи котики мовчать? Для полноты образа лучше молчать, потому что, особенно когда с детьми работаешь, дети прям верят в этот образ. И когда, ну, желательно, конечно, не разговаривать человеческим языком, потому что они тогда ну, все-таки понимают, что это не кот. Але нявкати можно трошки? Да. Трошки нявкати? Иногда. Да, когда просят. Так. Ну и котик, звичайно, він повинен бути або суворим. Ну такі костюми тут, бачите, я дивлюсь, що він може бути або добрим, або суворим. Залежно від того, як ви ще, яку позу для себе оберете і як там будуть лапки працювати, наприклад, так, кіхтики. Ну, тобто, насправді, котик може бути різним. Це все залежить від вашого сценічного образу. Як ви вже потім поставите хореографію? От з приводу хореографії, хто цим займається і як ви відпрацьовуєте пластику, з якою повинен бути той чи інший персонаж?
У нас все ребята танцующие, но вот в последнее время мы отошли от вариантов шоу-балетов, то есть с готовыми номерами. У нас есть готовые номера, но в последнее время они как бы не сильно пользуются спросом, потому что у нас очень много людей, которые танцуют на самом деле и танцуют очень хорошо. Вот. По большей части людям нравится вот, взаимодействие с детьми, игры какие-то, дискотеки, опять же, фотозоны, то есть людям уже как бы шоу-балеты, ну, как отошли на второй план, не очень интересны. Вот, но все ребята танцующие, все занимаются, кто, ну, как бы каждый своими направлениями, там есть и брейк, ну, бибой, который брейкдансом занимаются, вот, я по образованию вообще артист балета. Вот, артист балета, да, так, поэтому... а Олександр, ви хореограф якого напрямку? Я даже больше артист театра и кино. Я больше вот актер, и я вживаюсь в образ. Я умею танцевать, безусловно, но я больше вживаюсь в образ, конкретно в персонажа. Я продумываю, как он должен себя вести, что он должен делать, как он с кем должен взаимодействовать. И для меня это даже интереснее, чем танцевать, вот вжиться в него. Це дуже цікаво і дуже складно, бо отримати ефект може лише та людина, яка повністю відповідає усьому, що планується. Ну, наприклад, вона може бути не просто котиком, так? А котик може бути дуже схожим на справжнього котика. І чи може бути поведінка в нього така? Він може ходити так, може там, не знаю, діяти разом з дітками, наприклад, чи з дорослими. І тут ще треба розуміти, хто з вами спілкується. Якщо це дитина, це, можливо, одне спілкування. Якщо це дорослий, теж треба розуміти, як привернути увагу дорослої людини. І прихилити на свій бік, щоб справді в людини залишилось приємне враження після вашого спілкування. Ну, а вже ж. Звичайно. І ви об'їздили багато країн. В якій країні вам найбільше сподобалось? Розкажіть про те, з якими настроями зустрічають вас. Я об'їздив дуже багато стран, і от більше всього мені понравились азіати, вони прям интересные ребята, в принципе, потому что я был в некоторых провинциях, в которых не сильно много европейских ребят вообще, в принципе. Я никогда, ну, у меня было такое, что я еду в лифте просто на работу, и рядом со мной там едет 2-3 азиата, ну, китайцы, в частности, вот, и снимают на телефон, делают вид, что это не они на самом деле. Это было очень мило и очень смешно. Ну, ты к нему подходишь, говоришь, давай сфотографируемся, все нормально. Ну, они очень сильно смущаются в этом плане. Ничего себе. Очень странно. Але подобається, бачите? Ну, конечно. Хоч десь там, але щоб ніхто не бачив, але їм подобається, так? Вот. Мне очень понравилось в Британии. Мы работали тоже на телевидении и в проекте в одном. И там очень крутая атмосфера. Там все люди радостные, все улыбаются тебе, даже когда сложно давать интервью и, ну, в общем, общаться на камеру. Вот. Они успокаивают, помагаю там что-то переводить, может быть, еще что-то. Ну, очень крутая атмосфера. Доброзичливі, так, люди там? Очень. Ну, это, мне кажется, конечно, наиграно, но все равно как бы атмосфера расслабляет очень сильно. То есть, еще, ну, а может и правда? Ну, на самом деле, ну, как, нам просто это непривычно по менталитету. Вот. Ну, в основном мне нравятся вот азиатские страны. Я прям... А вам, Олександре? Да, мне тоже, в принципе, потому что европейцы, они как-то... У них слишком завышенные ожидания, то есть они прям хотят не просто шоу, они хотят шоу мирового масштаба. А азиаты, они радуются вот любым мелочам, которые будут. Для них максимально приятно вот все, что, в принципе, мы можем им дать. А європейці, то, звісно... Вимогливі, так, європейці? Да, да, да. А вони багато чого бачили. У них, вот, вони вже просто, мабуть, собаку з'їли на усіх шоу. Не і вони кажуть, ну-ну, а чим ви нас можете здивувати, що нам покажете? Так? Можливо, можливо, є такий підхід, але вас теж, можливо, це трошки десь задіти може. Бо, а як же тоді? Треба... Расти, всегда треба, надо расти. Треба намагатися зробити ще кращим шоу. Шоу, ще більше вразити людей, і, можливо, наступного разу ви вже будете думати креативніше і більше, більше, більше. Але те, що зараз є на сьогоднішній день, це вже дуже великий успіх. І, можливо, в тих інших країнах, в яких ви побували, там люди теж не бачили ще такого. Є дуже, ну, мені дуже подобалось в Кореї, це от я якраз 3 роки назад працював, там є тематичні парки в цьому плані, там теж дуже багато всяких ігрушок, всяких теж креативних костюмів. Вот, и ну, там люди прям ходят, они покупают абонементы в этот парк. То есть там, грубо говоря, он круглый год работает. У них есть там, по-моему, 4 или 5 сезонов.
То есть там один сезон, там 3 месяца у них карнавальная программа чисто. Угу. Потом у них вот летом был сезон зомби. То есть там в основном... И самое интересное, что туда ходят родители с детьми, причем дети прям, ну вот прям очень маленькие. Вот, и там часто появляются фанаты прям твои. То есть я приходил, я знал, что там в определенном месте будет стоять один человек и будет смотреть, ждать, когда я выйду в своем костюме. Да, то есть они прям фанаты образов определенных. А це ж страшно. Чи у вас такі костюми, мабуть, теж? У нас тоже есть зомби. Мы вот в этом году сделали себе несколько зомби. В принципе, в Инстаграме все есть, можно посмотреть. Страшні вони, так? Але ви все одно вживаєтесь. А от є таке розмежування, коли вам, наприклад, костюм якийсь підходить і вам хочеться працювати з ним, а інший, ну, просто висмоктує з вас усі соки? В основном те, которые старые костюмы, они уже приевшиеся и немножко, ну, сложно уже с ними работать, потому что с них уже выжили все, что можно, да. Вот. Но все равно, типа, ну, как бы, опять же, многие люди уже видели обычных зеркальных людей, потому что они есть везде, даже если в Инстаграм зайти, ввести там, ну, их миллиарды просто уже. Вот. А вот такие персонажи, как коты, они, мне кажется, никогда не надоедят, потому что, звичайно, ну, звичайно, зайчики, котики, це просто супер. А хлопці, скажіть, от, якщо це котик там чи хтось там іще такий, це ж та все одно треба якусь хореографію, так? Для нього придумати і, звичайно, що якусь відкатати програму. Але ж бувають, мабуть, збої. Ну, я не знаю. Можливо, і у вас і не буває, можливо, все відпрацьовано на 100%. Але ж форс-мажор його ніхто не відміняв. І десь в якійсь іншій країні ви поїхали, наприклад, а щось забули. Чи бувало таке? Чи щось виникло таке неочікуване і, ну, все, що з цим робити? Забувати прям не забували, але було кілька ситуацій, коли от, я приїхав в Єгипет, допустим, і я розумію, що я тут не можу знайти зеркальний пластик. Вот, то есть хорошо, что мы об этом подумали заранее и взяли его с собой. Но ничего если себе работать на достаточно долго, ну, долгое время, вот, угу, то, конечно, ну, столько же с собой не привезешь. Поэтому там уже нужно придумать какие-то свои выходы из ситуации. Вот, было такое, что я приезжал в Турцию, мы приехали работать, и у меня сломался паяльник, например. Вот, я подхожу там к местным ребятам, говорю: ребят, где у вас здесь есть магазин, где можно купить электротовары? Мне говорят: не беспокойся, мы тебе сейчас все привезем. Вот, ну... Ничего себе. Мало того, что не везли. Вы же механики. Дня, да, 2-3 дня, но они в итоге привезли электрики, такую штуку огромную, строительную, которая, в принципе, паять нельзя, ну, мелкие детали. То есть он в 4 раза превышает то, чем можно это делать. Я говорю: не, ребят, дайте мне магазин, я лучше сам съезжу. Ну, вот, так и вот. Такое тоже часто бывает. Ну и плюс мелкие всякие расходные детали, когда там какие-то поломочки есть, особенно в других странах. То есть если ты не знаешь, где это, в принципе, можно найти, это появляется, ну, как бы проблема, и надо что-то решать очень быстро. Ну, це взагалі. А также, щоб він не світився, не можна. Ну, і щось десь там, наприклад, замкнуло, його треба тут терміново полагодити, не можна вийти без цього всього. Треба, щоб все було. Нет, мы стараемся все быстро сделать. Ну, во-первых, мы их проверяем по нескольку раз. Первый раз, когда упаковываем, когда приезжаем на площадку, и перед выходом еще перепроверяем. Вдруг, если что-то где-то та поломка, ми одразу на місці стараємося чинити. Ну, молодці. Ну, це вже, бачите, досвід. Вже за стільки років у вас є напрацьований комплекс той, тих дій, які вам необхідно зробити, аби все було добре. Щоб ви відпрацювали, як той годинник, як то кажуть, на 100%. Ну, що, хлопці, хочеться побажати лише успіхів. Такі класні костюми, ви позитивні. Шоу-програми у вас просто неймовірні. Взагалі, якщо ставитись так до своєї роботи, то успіх буде гарантовано, забезпечений. Хочеться лише побажати вам натхнення на майбутнє, щоб у майбутньому з'являлися нові ідеї, щоб вам не набридало, щоб більше і більше хотілося зробити чогось нового і взагалі, щоб все складалося. Ну що ж, з Новим роком можете привітати наших глядачів. Будь ласка. Хочу поздравити всіх з Новим роком і побажати побільше улыбатися. Да. И получать удовольствие от своей работы – это самое главное. Если ты не получаешь удовольствие на своей работе, иди и найди ту, которая принесет тебе это. Будь ласка, а тепер, може, котики скажуть усім па-па, понявкають, і все, будемо прощатись. Ну, ще не зовсім прощатись, бо ще наступні гості нас теж чекають. А котики, ось вони, які гарні, ну, просто супер. Милі кошенятка такі. І ну, тут не знаю, як їх можна навіть називати. Є в них, мабуть, імена якісь, так? Можна? Немає. На ваше усмотрення. Ви котики, клас. Ну все, тоді прощаємось, па-па. Ой, які класні котики. Хлопці, будемо чекати вас ще, можливо, в інших образах, але обов'язково приходьте до нашої студії, а ви не перемикайтесь, бо ми зустрінемось за декілька хвилин.